ще три місця у командах. Я очень сильно хочу к Тине. Когда нервничаешь и переживаешь, очень быстро тратятся силы. Они уже на пределе. У меня тоже новые трусы целые. Зараз твоя черга. Наступный Ромчик Сасанчин. Дякую. Як думаєте, Тіна може впізнати свого переможця, мені з яким кажется, вона нет, перемагала? Він дуже помінявся. Я думаю, що вряд. Ну, це дуже цікаво. Дуже страшно, дуже хвилююся. Три місця лишилося, і шанси все більше падають і падають. Всередині трошки тремтіння. Всім привіт! Мене звати Роман Сасанчин, мені 17 років. І це моя доросла історія на «Голосі країни». В проєкті «Голос діти» перемагає Роман Сасанчин. Роман, ти заслужив дитячий голос країни. Це був мій, напевно, найщасливіший день в житті. Після перемоги по Україні, звісно, виступав. Ніби в якомусь сні чи в якійсь касті. Але потім голос почав ламатися. Більшість людей, які мене знали раніше, як Рому Сасанчину, кажуть, що я просто схожий на нього, настільки в мене голос змінився. Я почав свою кар'єру на дитячому голосі. І для мене важливо про себе нагадати людям і добитись вершин на дорослому. Який вже раз тут мама стоїть? Який вже раз тут мама переживає? Мені важливо, щоб теперішній я сподобався зараз людям так, як і колись. Я не пізнав Романа, це Катя пізнала. Вона каже, дивися, це той Роман, який переміг в «Голосі діти» другий сезон. Дівчата вмирають всі за ним. Вже переміг в «Голосі діти». Да ты что? Он победитель? Да, он победитель. «Голос діти». Я вирішив себе ще раз випробувати, можна так сказати. До перемоги?
Як Бог дасть, хотілося б. Боже, як Рома, тебе змінився голос. О, скільки років тобі? Зараз? Я зараз 17 років, практично 18. Боже, як швидко час летить. Ти в якому класі зараз вчишся? Другий курс. Боже, все, я не можу. Я красива, молода. Ще така сама, як тоді. Ага. Я чесно скажу, так, дивись, ти зі мною пройшов шлях великий і вже перемагав. Але ти пам'ятаєш, я завжди тобі казала, іди своїм шляхом. Це погано, коли мами тримають дітей коло себе і не пускають їх у світ. Я знаю це, як ніхто. У мене росте синочок, і я хочу, щоб він був, щоб він був великою людиною. І я розумію, що рано чи пізно я не зможу його тримати коло себе. Рано чи пізно він мусить іти у світ. Своєю дорогою. Ось, і я тому тобі раджу. Зараз за тебе будуть битись? Ой, в мене навіть не повернеться рука. Мені здається, ви одна команда. Я відчуваю, що Рома знає, куди він прийшов. Вона йде до Тіни. От, коли Тіна так смотрить, я вважаю, це запретний прийом. Вона манить в свою команду. Ну, вона дуже хоче його в команду, це видно прям. Смотри, я дуже вірю в силу харизми. Вот за весь этот проект это самая сильная харизма, которую я увидел на этой сцене. Это ты. Спасибо. Вот ты просто улыбаешься, все вокруг светится. Все девчата вмирают, певно, на пол. Ну, я не той курю, блин. Я смотрю на эту улыбку, я вижу сразу победителя. Я хочу тебя в мою команду. Мы можем много чего сотворить вместе. Вау! Дякую. Рома, я тебе дуже люблю. Я пам'ятаю, як ти переміг. Зараз перед нами не хлопчик стоїть, а вже юнак. У тебе своя голова на плечах. Ми натиснули на кнопку вирішувати тобі. Вибирай, будь ласка. Ну, я дуже хочу Кенкей, ну, в смислі. Ну, безперечно, я всіх вас поважаю, і ви для мене є великими кумирами, на яких потрібно рівнятися. Хорошо, подумай, пожалуйста. Тіна, Кароль, це вже, як говорили, як друга мама мені. І знаєте що, я дуже би хотів піти до Дан Балана. Молодець! Це по-чоловічому. Через те, що я вважаю, що він і Тіна Кароль – це є одне ціле. Вау! Ось не тепер... Очікувано. Тримайтесь, чого я вам кажу. Потому. Ну да, ну тебе команді не просто людина. Да, якщо ти отримаєш другу перемогу, я не знаю. На, але цьому хлопцю я пробачу абсолютно все. Люблю. Я просто вже восхищаюсь. Все, ви попали. Класно, ти дуже подорослий. Обалдеть! Безрив! Молодець, молодець! Дякую. Я тобою пишаюсь. Дякую. Відпускаю тебе в офігенні руки, повір мені. І це останній його учасник. Так. Тобто я єдина, хто вас затримує. Так. Блін, ну ти молодець. Колись заходив отак в зал малою дитиною, і от він, здоровий дядько. Ти кровосин. Я не вірила, що ти таке станеться. От вона, посмотрите. Я сьогодні... Чому ж мені таблеток витрила? Поки дочекалася. Можна вічно смотреть на гон. Воду і на щасливе лицо маті. Я не вірила. Класно. Браво. З вами. Спасибо. Я вже не можу сидіти. Давайте розмінка. Давай. І все. Раз, два. Шейпінг з Ніна Кароль. І... Давай, шейпінг. Давай. Настя, давай, камон. НК-блог. НК-блог, спортблог. Камон. Все, ми, типа, подопитні. Давай. О, Настя, научи нас шейпінгу. Ні, я не можу вас навчити шейпінгу. Давай, я вмію качати прес, давай. Настя. Що, ти ляжеш? Пошли лежати. Давай. Упражнение. Лежать, хорошо. Лежать. О, Даня, я нужна.
Та, може, так. Просто полежим, Настю, так? Мені так кльово. Ні, чувак, ладно, качай прес, я забуду. Да, давай, смотри. Давай. А, просто. Привет. А растяжку с тобой, Настя? А растяжку? Я на солнышке гляжу. Да, не кажи дякую, це я їх там раз сто. Якщо ви не бачили «Голос 10» юбілейний, ви взагалі не бачили нічого. Це у нас. Тільки у нас на вулиці. Не переключайтесь, і, може бути, дівчинки зроблять розтяжку. Дан, дивись, який він задоволений. Ми поздравляємо тебе, ти зібрав команду. Да, я зібрав команду! Я собрал лучшую команду! А почему бы не радуйтесь за мной? Да, да, собрал лучшую команду! Да, собрал команду! Ну, не факт, что лучшую, но команду хорошую собрал. Начувайтесь, я так скажу. Конкуренты. Фармадол – таблетки від головного болю.